Вітаю усіх, хто щойно долучився до 9 каналу. На часі актуальне інтерв'ю. Продовжуємо тему бюджету участі. У світі його називають партиципаторним. Вперше таку форму спробували в Бразилії в 1989 році. Вирішили, що вона вдала і тепер має досвід проєктів бюджету участі по всій Україні. Моя гостя сьогодні – Олександра Бурцева. Вона бере участь у Батьківській раді «Літу» і авторка одного з проєктів, про які зараз піде мова. Одразу поясню, чому ми запросили в гості саме цю людину. Насправді, небагато подається проєктів з інтелектуальною складовою. Переважно бюджет участі вирішує господарські проблеми. Отже, мої вам вітання. Доброго дня. Розповідайте, чи маєте вже ви досвід участі, а можливо і перемог у конкурсі, ну і про ті, власне, ідеї, які просуваєте зараз? Так, минулого року ліцей інформаційних технологій вийшов із проєктом до бюджету участі, і ми перемогли і отримали фінансування, і маємо на сьогоднішній день в нашому ліцеї надсучасний спортивний майданчик для не тільки для учнів ліцею, але й для підлітків, дітей, прилеглих територій, прилеглих будинків. Про той проєкт, який ви зараз просуваєте, давайте більш детально, а можливо, наскільки я розумію, там навіть три проєкти, так? Я є автором одного з проєктів. Дійсно, цей проєкт був запланований в комплексі із двома іншими. Ідейний надихач цих проєктів – це Кузічев Микола Миколаєвич. В минулому він був вчителем інформатики у середній школі, де навчався, до речі, мій чоловік. Це був його вчитель. І коли в нашому ліцеї інформаційних технологій, оскільки цей ліцей є концентратом дітей, які є обдарованими в сфері IT, виникла ідея створення такого простору для навчання сучасної апаратури, наповнення цією апаратурою, мій чоловік звернувся до Миколи Миколайовича з проханням допомогти розробити такий проєкт. У відповідь Микола Миколайович сказав, що в нього є ідея створити Кубок Дніпра з TMIT для підлітків обдарованих нашого міста і не тільки, можливо, всієї країни, і змагання сучасних IT-технологій. І на базі нашого ліцею і ще однієї школи міста запропонував розробити такі лабораторії або майданчики, оснащені за останнім словом техніки, для того, щоб і наші учні могли там навчатися, опановувати IT-технології, і команди, які будуть брати участь у даному змаганні, мали можливість здійснювати підготовку, експерименти і викладачі, і діти, учні інших шкіл. Тому цей проєкт, він є таким комплексним, і ми просуваємо і просимо голосувати за всі три проєкти, оскільки вони взаємопов'язані. Дуже важливо назвати номери цих проєктів, так? Так, звісно. Це проєкт 446, проєкт 531 та проєкт 461. Де це можна знайти? Ну, яким чином можна проголосувати за ці проєкти? Запропоновано містом, і досить нескладне, це електронне голосування. Кожен мешканець міста наділений правом проголосувати за 6 проєктів. Кожен мешканець, який досяг 16 років. Це можна зробити за допомогою сайту бюджету участі, пройшовши авторизацію або через банк ID, або через ID-карту. Після цього віддати свої голоси за потрібні проєкти. Відшукати їх можна саме за цими номерами. Наприклад, ви заходите на сайт, авторизуєтесь, вводите в пошуковий рядочок 446, знаходите проєкт, можете познайомитись з ним. Там вся інформація стосовно цього проєкту, кошторис, перелік дій, які запропоновано, і натиснути кнопочку «Проголосувати». Звичайно, ці 2 хвилини вашого часу, вони мають неабиякий внесок в майбутнє обдарованих, талановитих дітей, які будуть розвивати наше місто в майбутньому. Якщо говорити про, скажімо так, загальну ситуацію в місті, що вона дасть, от якщо саме ці проекти переможуть? Дивіться, на сьогоднішній день в нас дуже змінюється карта професій. І професії майбутнього впевнено входять в наше сьогодення.
І саме професії в сфері IT-технологій, в сфері інформатики, вони зараз займають перше місце. У нас дуже багато обдарованих дітей. Проте, на жаль, та оснащеність комп'ютерних класів на сьогоднішній день, вона дещо відстає від того, як вони швидко розвиваються. І якщо ці проєкти будуть реалізовані, втілені в життя, то талановиті хлопці і дівчата зможуть швидше і глибше опановувати ці знання. І потім застосовувати їх і на благо міста в тому числі. Скільки на це потрібно грошей? Наступне питання. Чим більше, тим краще, тому що в освіту треба вкладати. Освіта – це майбутнє. Але все ж таки, це 6 нулів, 7 нулів. Знаєте, зараз важливо, скільки нулів. Я, до речі, такий жорсткий гуманітарій, тому мені з нулями складно. Проте кошторис даних проєктів сягає близько мільйона гривень кожен. І ми відносимо, ці проєкти відносяться до категорії «великі освітні». Тому нам дуже складно такі проекти реалізовувати без допомоги міської ради, міського бюджету. Кому ваші ідеї можуть бути цікаві ще? Ну, якщо ми скажемо так, про залучення спонсорів. Ви знаєте, я, мабуть, тут не зможу вам надати відповідь на це питання. Добре, які терміни втілення цих проєктів, якщо, скажімо так, ми маємо 3 рази по мільйону? Наскільки я знаю, наступні етапи втілення – це на тендерній основі обирають підрядника, який буде закуповувати, встановлювати дане обладнання або ж займатися організацією проведення самого цього конкурсу і змагання. Маючи досвід попередньої участі в бюджеті участі минулого року, наш проєкт було реалізовано десь в межах 9 місяців року. Давайте повернемось до минулорічних змагань. Як це відбувалося, вже враховуючи той досвід, який ви маєте? Наскільки складно було перемогти? Дуже складно. Не дивлячись на те, що ви кажете, що освітніх проєктів менше, аніж гуманітарних чи муніципальних, проте досить висока конкуренція, оскільки за освіту ми змагаємося. Ми всі хочемо якісної освіти для наших дітей. Напружено, оскільки агітація, треба пояснити кожному, треба роз'яснити, чому саме за цей проєкт ми просимо віддати голос, як це зробити. Знову ж таки, не дуже освічені люди в IT-технологіях, їм складно навіть там через термінал або через сайт, скористуючись інтернетом, проголосувати, авторизуватися. Це непросто. І не так багато інформації розповсюдження саме загальної про цей проєкт. Тому намагаємося достукатися до серця кожного, пояснити, наскільки це необхідно для дітей і підлітків. Хто вас підтримує зараз? На сьогоднішній день нас підтримують дуже сильно викладачі наших навчальних закладів і батьки. Вони основні розповсюджувачі цієї інформації, основні агітатори, тому що це і батьки. Давайте представимо собі, що нас дивляться люди, які взагалі не розуміють, про що мова. Але спробуємо пояснити і їм, чому потрібно проголосувати. Проголосувати потрібно, оскільки реалізація кожного проєкту бюджету участі, вона робить місто краще, вона робить місто зручнішим, вона робить місто кориснішим для своїх мешканців. Незважаючи на в якій сфері це покращення відбувається. В школі, в ліцеї, в будинку, в лікарні – це однозначно внесок в розвиток міста. Добре, ще раз агітуйте, називайте номера проєктів. Шановні, будь ласка, дуже вас просимо, беріть участь в розвитку талановитих, обдарованих дітей і підлітків нашого міста. Це проєкти 4.4.6, проєкт 5.3.1 і проєкт 4.6.1. Будь ласка, голосуйте, залишилось дуже небагато часу, нам потрібна ваша підтримка. Дякую, що знайшли змогу, завітали до нас. Ну і сподіваюся, що минулорічна перемога і цьогорічна перемога буде теж.
Дякую. Дякую. Дуже вам дякую. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях була Олександра Бурцева, яка бере участь у Батьківській раді «Літу» і авторка одного з проєктів, про які зараз ми говорили. Дякую всім за увагу, пильнуйте себе і хай щастить!